Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Будівництво другої черги об'їзної дороги під Дніпром на фініші. Зараз техніка працює одночасно на 7 ділянках південного обходу. Наймасштабніші роботи – у районі вулиці Аеропортівської. Там укладають дорожнє полотно та зводять дворівневу транспортну розв'язку. Нова дорога не лише з'єднає Запорізьку трасу з Південним мостом, але й розвантажить Дніпро від транзитного транспорту. Нагадаємо, через будівництво шляхопроводу на об'їзній тимчасово перекрили рух транспорту на під'їзді до Дніпровського аеропорту. Схему об'їзду узгодили з Національною поліцією та встановили на магістралі відповідні дорожні знаки. Зараз у нас завезли найдовші балки, які є в Україні. Це довжина їх складає 33 метри. У нас укладено вже 7 балок, це на одну полосу шляхопроводу. І ще 7 балок ми чекаємо на іншу полосу шляхопроводу. Це вже межа будівництва. Заплановано, що ми до кінця 2021 року добудуємо до вулиці Мільмана південний обхід. І вже можна буде відрапортувати, що шляхопровід – він довгобудь, який вже з 2012 року будується, вже буде добудовано. Понад 200 порушень у 140 маршрутках Дніпра. За червень представники транспортного департаменту міськради перевірили 25 міських маршрутів. Кажуть, такі рейди проводять регулярно. Іноді автобуси із серйозними порушеннями навіть доводиться знімати з рейсів. Зокрема, на днях не випустили на маршрут дві машини. Там кількість місць не відповідала техпаспорту, а в одному автобусі 125-го маршруту не було аптечки. В першу чергу нашими працівниками в автобусі звертається це на санітарний стан транспортного засобу. Друге, це що стосується сидіння, щоб вони були прикручені, щоб були чисті, охайні. Також звертаються на, щоб в транспортному засобі ні в якому разі не було там острих предметів, там, що мог би пасажир собі пошкодити, як і одяг, так і самого себе. З водителем проводимо роботу, не тільки роботу, але проводимо інструктаж. Всі аптечки отримуються під розпис, всі документації отримуються під розпис. Ну, поскольку на сьогоднішній день ми маємо огромну текучку кадрів і нехватку водителів, то есть на одному автобусі за місяць може працювати 5, 6, 7 чоловік, ну, тут вже включається людський фактор. Десь пропала аптечка. Для безпеки водіїв і пішоходів за новими дорожніми стандартами у Дніпрі почали використовувати сучасні технології для зниження швидкості автомобілів та зменшення аварійності на дорогах. Йдеться про облаштування чокерів, спеціального розширення тротуару з обох сторін проїжджої частини. Перший такий чокер у місті зробили на проспекті Яворницького, 3. Встановили і відповідні дорожні знаки, які попереджають про об'їзд, перешкоди і звуження дороги. У планах влаштувати такі зони і на інших небезпечних ділянках. Это место концентрации ДТП, то есть аварийный участок дороги. Заранее было сделано одностороннее движение по улице Симферопольской, потому что машины выезжали и ехали в две стороны и выскакивали сюда. И было очень много аварийных ситуаций. Поэтому было принято решение построить по новому ГОСТу чокер, который на данный момент сейчас построен. Новий парк до Дня міста. У Кам'янському на фініші реконструкція Лівобережного парку. Там же встановили зовнішнє освітлення, нові лави і оглядовий майданчик. Наразі підрядники озеленюють територію та укладають рулонний газон. А невдовзі там встановлять скейт-парк і сучасні атракціони. За останніми штрихами ремонтних робіт спостерігав і наш В'ячеслав Коліш. Десятирічний кам'янчанин Давід виглядає найщасливішим в світі. Щодня він катається в Лівобережному парку на своєму велосипеді. Каже, нині територію не впізнати, а ще він може без побоювань виконувати трюки на своєму двоколісному. У парку поміняли покриття, воно вже не таке волоністе, і в ньому були всякі гвозді раніше валялись. А зараз можна нормально поїздити, звук прикольний, коли виходить, коли ти різко тормозиш, піщання виходить. Лучше їздити стало. Лівобережний парк реконструють вперше за 30 років. За майже рік він із руїн перетворився на оазис. Територію зону дозвілля збільшили у 2 рази. Уклали тротуарну плитку, встановили освітлення, лавки, урни і оглядовий майданчик. Місцеві кажуть, старий і оновлений парк – це як небо і земля. Естетичний вид поліпшився і
взагалі площа більша стала. Обновилися лавочки, привели до порядку, прибрали сміття. Ну, чекаємо ще, що дитячу площадку поставлять. Вона тут була, от на цьому місці. Мені тут подобаються атракціони, цвіточки. Що посаджені дерев'я такі красиві. Зараз осучаснення парку вийшло на фінішну пряму. До кінця літа тут встановлять скейт-парк, облаштують дитячі розважальні та спортивні зони, поле для гри в хокей на роликах та атракціони. Сейчас выполняются подготовительные работы под установку аттракционов новых, батутов, железная дорога будет, веревочные городки, работать будет фонтан. Працюють також і над озелененням зони відпочинку. У парку вже посадили дерева та кущі, нині укладають рулонний газон. Ми займаємося озелененням, тобто саджаємо цвіти, ложимо газони, сіємо газони, якщо треба, ухажуємо за рослинами. Положено агроволокно для того, щоб не росла рослинність, сорна трава. Цвіти однолітні висаджені, от чорнопривці, газан'я, ліпи посаджені. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який перевірив хід реконструкції лівобережного парку, зазначив, роботи йдуть за графіком. Тут живе 80 тисяч жителів, більше 30 років. Цей парк з моменту його відкриття ні разу не реконструювався, тому тут буде нарівні місці з правобережним парком новий сучасний парк. З міського бюджету на ремонтні роботи виділили 67 мільйонів гривень. Все завершити підрядники планують до середини вересня, до Дня міста. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І знову перемога. Дніпровська стрибунка у висоту Ярослава Магучих виграла молодіжний чемпіонат Європи. На змаганнях у Талліні 19-річна спортсменка підкорила планку 2 метри. Це новий рекорд континентальної першості серед молоді до 23 років. Таким чином Ярослава на 2 сантиметри покращила результат росіянки Світлани Лапіної, що тримався 22 роки. Зазначимо, наша легкоатлетка приїхала на Євро у статусі головної претендентки на перемогу. Сьогодні Ярослава Магучих – лідер світового сезону. Дворові спортивні ігри 2021 стартували. Перший відбірковий тур проєкту пройшов на майданчику по вулиці Данила Нечая, 5 в Шевченківському районі Дніпра. Ініціатор проєкта – політик і меценат Геннадій Гуфман. А змагання проходять за підтримки Дніпровської міської організації партії «Опозиційна платформа за життя». Діти змагалися в 4 видах спорту – футболі, дарці, стрітболі та настільному тенісі. Встановлювали рекорди у вертикальному висі на турніку та перетягували канат. Про спортивні баталії – далі в сюжеті. Організатори дворових ігор кажуть, змагання проходять у Дніпрі вже 5-й рік. За цей час у них взяли участь понад 9 тисяч дітей від 6 до 16 років. Це той випадок, коли діти подають приклад дорослим, коли діти вчать дорослих договарюватися, вчать побіждати. Становиться на самом деле где-то примером для своїх батьків. Все-таки, якщо ти папа или мама чемпиона, ты обязан соответствовать. 16-річний Данило Сташенко разом з командою приїхав на старт дворових спортивних ігор і житломасиву «Парус». Каже, вони беруть у них участь вже другий рік поспіль. Нету таких турнірів більше, як ті дворові ігри, більше нет турнірів. Дають емоції, якраз буваєш голий, емоції, от радості. Андрію Мішкину 14, мріє бути професійним футболістом. Говорить, такі змагання – можливість випробувати себе. Найголовніше, щоб ми з командою зайняли перше місце, щоб нас з'єднали і все. Хочемо стати звітними футболістами. Це головна ціль нашої команди. А Олександр Кагайкін привів на дворові ігри 2021 свою 5-річну доньку Єву. Говорить, вона також знайшла для себе розвагу. На майданчику працюють аніматори. Для всіх весело, всі довольні чим-то, і я думаю, що в дальнейшому це буде добре. Почаще би таке, желательно по суботам, воскресеньям, коли всі батьки вдома. Загалом на майданчику на вулиці Данила Нечая, 5 розважалися та грали понад 1,5 сотні дітей. За результатами цього туру до фіналу потраплять 4 команди-переможці – з футболу, стрітболу, настільного тенісу та дартсу. Ті команди, які в
займут сейчас призовые места. Потом они будут встречаться в других играх с другими командами, которые победили в других дворах. Они здесь учатся и знакомиться, и дружить, создавать команды, сплочаться, принимать какие-то совместные решения. Дитячі команди до осені змагатимуться на подвір'ях Дніпра щонеділі. Загалом відбудеться понад 12 відбіркових турів. У фіналі переможці дворових ігор 2021 отримають кубки та медалі. Галина Ізмайлова, Олександр Верногоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Підкорювачі нових просторів. Мільярдер Річард Бренсон став першим космічним туристом, який здійснив суборбітальний політ. Ракетоплан «Юнайті» стартував над пустелею в американському штаті Нью-Мексико. Потім він від'єднався від літака носія, піднявся на висоту майже 90 кілометрів над поверхнею Землі, а потім успішно приземлився на космодромі Америка. Політ тривав приблизно годину. У невагомості 70-річний Бренсон, двоє пілотів та троє астронавтів пробули декілька хвилин. Після польоту Річард Бренсон наголосив, його мета – зробити космічні подорожі доступними для всіх. Нагадаємо, перший комерційний політ «Юнайті» планують вже у 2022 році. І це були всі новини на цю годину. Бажаємо і вам підкорювати нові висоти. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у випуску новин.